8 в Україні. Продовжимо говорити про найважливіші новини. На тепер я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Двоє українських армійців поранені на сході країни минулої доби. Військових доправили до лікарні. Їхній стан задовільний. Загалом ворог 8 разів порушував режим тиші. Неподалік Кам'янки незаконні збройні формування обстрілювали українських захисників зі 120-х мінометів. А поблизу Кримського та Павлополя ворог вів прицільний вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Крім того, на Донеччині за допомогою двох безпілотників скинув гранатометні постріли ВОГ-17. Два обстріли зафіксовано і сьогодні. Противник атакував поблизу Золотого 4 та Пісків. На Львівщині тривають масштабні міжнародні військові навчання «Rapid Trident» та спільні зусилля 2021. Участь у вишколі беруть 15 іноземних країн, 11 із яких – члени НАТО. Маневри тривають під пильним оком українських та міжнародних експертів. Якщо українські армійці отримають відмінні оцінки, це надасть їм право наступного року заступити на бойове чергування у складі контингентів Альянсу. Мої колеги розкажуть більше. Яворівський полігон, БМП та БТР переправляються через озеро за легендою навчань. На протилежному березі ворог зав'язується бій. А це вже українські десантники в іншій частині полігону з американських транспортних літаків Сі-130 «Геркулес». Вони висаджуються в тилу противника. А це вже інші міжнародні навчання, об'єднані зусилля 2021 під українським командуванням. Військові України, Румунії, Польщі та Литви звільняють від бойовиків захоплене місто. Наступ веде механізований підрозділ сухопутних військ. У бій вступають штурмові групи, заїжджають БМП та БТР. Військовослужбовці евакуюють населення, вивозять поранених. На будівлі міста з гелікоптерів висаджується тактичний десант. На допомогу бійцям із бази НАТО в Румунії прибувають американські винищувачі F-18. Противника знешкоджено, на будівлях вивісили прапори різних держав. Першими про перемогу оголосили українці. Бій армійці вели за стандартами НАТО, кажуть, було нескладно, адже за плечами 25 років спільних тренувань. Штурм домів ми брали. І все, вони дивилися, як ми штурмуємо. Вони, можна сказати, не так, як ми штурмуємо. Вони просто якось штурмують. Ми якось агресивніше це все робимо. Бо у нас були бойові дії, ми все розуміємо, як це робиться. Спільно вести бій непросто, та краще помолитися на навчаннях, кажуть бійці з Канади. За цей час ми взяли для себе багато корисного. Передусім, це уміння і навики, які ми побачили в українських військовослужбовців. Маскування, укриття, а ще злагодженість під час проведення операцій. Українські військові навчились цього ціною власної крові і поту. І цей досвід ми перейняли. Усі навчання оцінюють міжнародні та українські військові експерти. Це підрозділи і Збройних сил України, сухопутних військ, підрозділи Державної прикордонної служби, десантно-штурмових військ, військової служби правопорядку. Вони оцінюються зараз, і якщо вони успішно складуть цей іспит, вони отримують сертифікати і з наступного року зможуть заступати на бойове чергування у складі континентів НАТО. Військовий вишкіл «Об'єднані зусилля 2021» планують провести також на півночі та півдні України. Христина Шанко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер», Львівська область. Сьогодні день пам'яті жертв Бабиного Яру. 80-ті роковини одного з найжахливіших символів Голокосту – масових розстрілів, які здійснили гітлерівці у Києві. Першими жертвами нацистів стали пацієнти психічної лікарні імені Павлова, загалом понад 700 людей. А 29-30 вересня 41-го року в окупованому місті військові масово розстрілювали цивільне населення. За різними даними, у Бабиному Яру загинули від 90 до 100 тисяч людей, із них приблизно 65-70 тисяч – це євреї. Серце померлого 38-річного чоловіка успішно пересадили 12-річній дівчинці. Операцію зробили в Києві, а життєво важливий орган пожертвували родичі загиблого вінничанина. Серце доправили до столиці спецгелікоптером. Нирки та печінку пересадять дівчаткам 12, 17 та 19 років. Нагадаю, в Україні діє програма, яка дозволяє громадянам давати добровільну згоду стати донором.
Фінляндія більше не рахуватиме нових хворих на коронавірус. Статистичні дані про кількість інфікованих припинять публікувати в щотижневому звіті МОЗу. Натомість повідомлятимуть про госпіталізованих через вірус, а також передаватимуть цифри про кількість вакцинованих. На думку влади, саме ці дані найкраще показують стан епідемії. Нині Фінляндія посідає 35-те місце в Європі за захворюваністю на ковід. Європол викрив масштабну наркомережу. Вилучили понад 2,5 тонни кокаїну. У спецоперації взяли участь правоохоронці 8 країн. Поліцейські затримали 61 людину. Усіх підозрюють у причетності до поширення наркотиків. Окрім кокаїну, у дилерів також виявили більш як 300 кілограмів канабісу, понад 600 тисяч євро готівкою, елітні автомобілі і мотоцикли. Мігрантів із Сирії затримали у Чорноморському морському порту. Двох чоловіків виявили під час оформлення судна, що прибуло із Туреччини. Вони переховувалися серед вантажу тканини, яку перевозив напівпричіп. Іноземці не мали жодних документів, вони планували дістатися Італії, а за цю подорож кожен із них заплатив 7 тисяч євро. Прикордонники Одеського загону спільно з представниками Служби безпеки України затримали двох нелегальних мігрантів у Чорноморському морському порту. Чоловіки намагались незаконно перетнути державний кордон України, заховавшись у напівпричепі турецької реєстрації. Вони назвалися громадянами Сирії та зізналися, що планували такий спосіб потрапити до родичів в Італію. Талібан заборонив жінкам відвідувати заняття в університеті Кабула. Радикали наголосили, доєднатися до навчального процесу жінки зможуть тоді, коли для них створять справжнє ісламське середовище. За словами нового очільника Кабульського університету, над цим вже працюють. Нагадаю, представники Талібану раніше не раз казали, що дотримуватимуть прав жінок, проте додавали, згідно з правилами шаріату, а він суттєво обмежує жіночі права. В Інтершколі стартував 16-й навчальний сезон. Це освітній проєкт Інтера для творчих людей, які мріють пов'язати своє життя з телебаченням та кіно. Майже 70 студентів вже готові опановувати нові медіапрофесії, вчитимуться знімати, монтувати, писати сценарії та створювати сюжети. Мої колеги розкажуть більше. Нові обличчя, нові можливості. Цьогоріч Інтершкола зібрала майже 70 студентів, які починають свій навчальний рік. Організатори програми підготували 6 спеціальностей, за якими можна отримати сертифікат. Ми запускаємо роботу сценаріста, режисера, продюсера, звукорежисера, оператора і режисера монтажа. Тобто самі востребовані на телевізійному ринку спеціальності. Це будуть і теоретичні основи телевізійної спеціальності, це будуть практичні модулі, непосередньо діючих наших проєктах. Безусловно, вони будуть знімати свої собственні телевізійні роботи. Серед охочих здобути нові навички є ті, хто вже досяг певних висот в обраній професії і хоче рухатися далі. Якось ведуча ранкових новин на телеканалі «Інтер» Катерина Сривкова. Я прийшла за знаннями. Чому саме сюди? Тому що я вже навчалася в Інтершколі, я випускниця, я закінчила курс телеведуча і зараз я працюю телеведучою. Тобто я знаю на своєму прикладі, що знання, які отримані тут, вони працюють. Перше, що хочу побажати, це не боятися. Не боятися говорити, слухати, якщо не зрозуміло, питати, тут завжди пояснять. Для декого вступ до медіашколи – це можливість піднятися на нову кар'єрну сходинку. Тимур лише у цьому році закінчив школу і одразу пішов навчатися на режисера, аби хобі перетворити на професію. Сам зараз роботу монтажером, а так режисував ролики для блогерів. Мене дуже заінтересувала нова система навчання і те, що на виході з школи я буду мати в портфоліо короткометражний фільм свій. Тим, хто не встиг нині потрапити на курс, школа дає можливість здійснити свою мрію і долучитися до навчання у листопаді. Марина Глущенко, Василь Міновщиков. Новини, телеканал «Інтер». Ілон Маск знову став найбагатшою людиною світу. Його статки вперше перевищили 200 мільярдів доларів. Тож засновник компанії SpaceX і Tesla випередив власника Amazon Джефа Безоса. Такі дані опублікував журнал Forbes. У виданні вказують, що лише за понеділок Маск збагатів на майже 4 мільярди доларів. На цьому поки що все. Наступний випуск буде о 9:00. Повертайтеся.